Успішне впровадження в життя різноманітних напрямків проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» багато в чому залежить від отриманих в процесі тренінгів та обміну досвідом знань. Про кілька, так би мовити, освітніх заходів, які відбулися в рамках проєкту для його учасників, обласних координаторів та журналістів, піде мова в нашій сьогоднішній програмі. Познайомитися з особливостями бухгалтерського обліку, оподаткування та звітності і побачити, як все це працює на практиці, приїхали до Миколаєва представники сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів, створених в рамках проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Повернемося до історії впровадження напрямку проєкту «Економічний розвиток територій», який саме і включає в себе створення сільгоспкооперативів. Цей компонент в Україні почав впроваджуватися з 2012 року. Незважаючи на те, що в перших двох фазах проєкту в Миколаївській області напрямок економічного розвитку сільських територій не був активований, в Снігурівському та Баштанському районах кілька громад створили так звані пілотні кооперативи. Справа видалася вдалою, і тепер досвід наших кооперативів активно переймають інші області країни. В Одеській області проєкт по економічній квоті внедряється вперше в цій фазі, і ми знаємо, в Миколаєві прекрасний опит, ми неодноразово були координатори, дивилися на опит внедрення економічного компонента в Миколаївській області, і Одеська область дуже сильно чекала. Наші громади, сегодня мы приехали из Болгоградского района и из Саратского района. Три громады, которые активно внедряют этот проект. И направленность уже наконец-то определились. На самом деле было тяжело вот этот момент становления, определиться, какую проблему хотят решать, какое направление экономического развития хотят отобрать. Очень долго взвешивали все за и против. И, естественно, хотели бы посмотреть, чем люди занимаются, какие результаты получили, какие подводные камни, какие шишки себе набили. Сегодня у нас две громады из Болградского района. Это село Бановка и село Виноградное. Пока, надеюсь, они до конца нашей встречи не передумают, они в Бановке хотят устроить теплицу. И в Виноградном хотят закупить трактор и, естественно, в последующем специальное навесное оборудование для трактора. И село Райлянка, они немножко медленнее двигаются, чем все остальные, тоже хотят закупать трактор и навесное оборудование к трактору. Вот, естественно, мы знаем, что нам покажут за эти два дня. Вот, и я надеюсь, что мои громады еще более активно начнут внедрять этот компонент. Дводенний семінар-тренінг був розподілений на дві частини, теоретичну, під час якої учасники вивчали деталі роботи бухгалтерів-кооперативів, і практичну – ознайомлення з досвідом двох кооперативів, які працюють на Снігурівщині – «Жменька» і «Щедрий дар». Найперше, що потрібно знати про бухгалтерський облік, започатковуючи власну справу – те, що він обов'язково повинен бути. Также рассмотрены некоторые методические особенности ведения бухгалтерского учета в кооперативах, связанные именно с тем, что кооператив – это особая форма организации, то есть здесь владельцы являются потребителями услуг. Соответственно, особым образом, особыми договорами оформляются взаимоотношения между членами кооператива и, скажем, самим кооперативом. То есть в кооперативе никогда не присутствует между членом кооператива и кооперативом, например, такой договор, как купля-продажа. Да? То есть продукция, которая как бы выращена членами кооператива, до момента, когда она куда-то идет, уходит на сторону, реализуется, она остается собственностью членов кооператива. Соответственно, работают свои четкие договора, и, соответственно, это находит отражение в бухгалтерском учете. То есть, например, та же продукция, она не отражается на балансе кооператива, она идет на забалансовых счетах. Ну и, то есть, есть определенные особенности по каждой группе операций, и мы постараемся очень кратко остановиться на этом. Семінари-тренінги і для координаторів проєкту в областях, і для безпосередніх учасників, представників громад, голів та активістів сільських громадських організацій відбуваються постійно. Напрямки і теми різні. Найбільшою ж популярністю користуються навчання з бізнес-планування.
Бизнес-план связан с получением финансирования от программы. Бухгалтерский учет – это такие уже немножко, скажем, будни работы. То, что может быть скучно, не так, скажем, увлекательно, но то, что необходимо по законодательству. Поэтому, конечно, они, скажем, ну, я бы сказал, с меньшим, может быть, энтузиазмом слушают эту тему, чем бизнес-планирование, да, потому что тогда у них есть подъем, тогда у них есть четкая цель там, да, подготовить план, грантовую пропозицию, получить деньги, как бы финансирование. Здесь уже как бы вот начинаются такие немножко серые будни работы, то есть и тема эта более узко такая специализированная. Після закінчення навчання члени кооперативів не залишаються сам на сам з проблемними питаннями. За консультацією у будь-який час можна звернутися до спеціалістів проєкту. Проєкт допомагає їм наняти, ми в кожній області нанімаємо консультанта місцевого, скажімо, спеціаліста по бухгалтерії, задача якого допомогти йому на начальному етапі поставити цю систему учету, выстроить ее, помочь им, и проследить за тем, чтобы бухгалтер в кооперативе был в состоянии уже самостоятельно вести учет, отчетность. То есть все это предусмотрено у нас. Дуже гарною погодою зустріла нас Одеса, а приїхали ми сюди у складі делегації представників мас-медіа Півдня України для того, щоб взяти участь у медіа-дні від проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Тематикою медіа-дня стала методологія проєкту – співпраця місцевої влади та громад у реалізації спільних ініціатив для покращення умов життя людей в селах та містах країни, а також знайомство з найкращими практиками економічного розвитку територій. В цьому напрямку наша Миколаївська область може слугувати прикладом для інших. Мы даже ожидаем, что мы будем показывать этот опыт вот реализации этого компонента для других областей. Это действительно успешный опыт методологии проекта реализации. Вот, и что касается сотрудничества громад и власти на всех уровнях, также мы хотели бы отметить и хотели бы поблагодарить тоже власти Николаевской области за такое хорошее успешное сотрудничество. По поводу третьей фазы проекта, Николаевская область также успешно начала реализовывать, и мы ожидаем результаты уже успешные в конце этого года, поскольку фаза только запустилась. В медіадні взяли участь і журналісти, які співпрацюють з проєктом Європейського Союзу програми розвитку ООН впродовж кількох років, і ті, хто лише починає таке співробітництво. Завдання заходу – это создание своеобразного медиапула по местному развитию по всей территории Украины, через который бы служил инструментом постоянного обмена информацией между проектом, журналистами и громадами, и для того, чтобы наши координаторы в областях, им было тоже легче передавать эту информацию и методологию проекта. Окремо учасники заходу обговорили роль ЗМІ в розповсюдженні інформації про сталий місцевий розвиток і громадські ініціативи. Миколаївська облдержтелерадіокомпанія презентувала свій медіапроект – програму «Орієнтовано на громаду», яка саме і висвітлює успіхи сільських громад в проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН, а також розкриває потенціал сільських територій щодо подальшого економічного та соціального розвитку. Цей проєкт телекомпанія реалізує за підтримки обласного ресурсного центру громад, і на сьогодні він є єдиним в Україні. Самодостатність громади, її сила, вміння ініціювати і здійснювати свій розвиток, отримуючи позитивний результат – добре підґрунтя для реалізації реформ в країні, зокрема для проведення процесів децентралізації. Місцеве самоврядування – це влада, яка найбільш наближена до громадян. Ми саме можемо дати собі раду, як нам розвивати свої, як вирішувати питання місцевого значення. В першу чергу це питання, які стосуються нашого повсякденного життя, його покращення. І ми очікуємо, що держава буде нам допомагати. І дуже вдячні за те, що нам допомагають і наші партнери – Європейський Союз, і Організація Об'єднаних Націй. Тому що коли ми отримуємо нові
знання, як ми можемо робити цю працю, як ми можемо допомогти собі, отримуючи знання, ми можемо потім ще раз і ще раз відтворювати ці позитивні зміни. Нам не потрібно допомагати грошами, нам потрібно допомагати знаннями. Навчити нас, як це робити, і ми будемо це робити далі самі. Одеська область працює з проєктом Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» з 2008 року. За цей час сільські громади реалізували 93 мікропроєкти різних спрямувань. Особливо популярними стали напрямки енергоефективності та енергозбереження, покращення водопостачання. В третій фазі проєкту беруть участь 8 районів області. Сьогодні у нас в основній квоті беруть 32 громади наших, 8 районов по 4 организации громады, которые уже созданы на сегодняшний день, и 11 организаций, которые к нам плавно присоединились, переходя из первой и из второй фазы. По направлениям опять лидирует энергосбережение. Также немаловажным является направление. Вот здесь у нас уличное освещение, и в некоторых селах нам очень интересно говорят, когда, например, мы приезжаем, да, первая фраза – это «сделайте нам дорогу». Ну, как бы дорога не входит, не является нашим приоритетом, тогда сразу в приоритет выходит освещение, потому что люди выбирают себе или свет, чтобы дорогу было видно, или дорогу, тогда можно без света, потому что она ровная и хорошая. Опять же, водоснабжение и охрана здоровья – это у нас будет амбулатория, ремонт и закупка оборудования. Крім того, в третій фазі будуть підтримувати реалізацію проєктів зі створення сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. Це дуже цікавий компонент для Одеської області, для Ніколаївської – це вже другий раз, вони у нас лідери. По всей Украине лидеры, и в Николаевской области есть чем гордиться, и наверняка наши кооперативы поедут в Николаевскую область перенимать опыт. Цікавість учасників медіадня викликав напрямок управління знаннями і співпраця проєкту з університетами. Поширення знань через мережу партнерських вишів. Чому іноземним та міжнародним інституціям варто звертатися до студентського елементу, до студентів безпосередньо? Тому що це широка можливість для поширення. На першому курсі на моєму потоці було 120 студентів. І коли нас попросили одесити, будь ласка, підніміть руку, підняло 2-3 людини. Таким чином у нас 120 людей, і ці люди представляли кожну область в Україні. Тепер додайте до цього мережу партнерських університетів, їх 33, 17 з них ввели як дисципліну. І таким чином, якщо ми проведемо хоча б один тренінг, хоча б надамо одну ідею для цього потоку, то ми можемо поширити це на всю територію України. Що це нам дає? Це нам дає швидкість реалізації цього проєкту. Коли ми покриваємо велику територію, ми можемо швидко реалізовувати проєкти і доносити і виконувати свою мету. Робота зі студентством – інвестиції в майбутнє. Молодь, вона має певні особливості, і її особливість полягає в тому, що її не задовольняють лише короткострокові результати. Вона дивиться на перспективу, їй потрібні довгострокові результати. І коли проєкти закінчуються, а вони є строковими, то у нас не буде так, що все розвалиться після того, як піде ЄС або піде проєкт ООН. То ми вже власними силами з тими інструментами і тими ідеями, які нам надали наші координатори, даний проєкт, ми зможемо самі формувати громадянське суспільство, про яке нам казали. Постійна робота над собою, оволодіння новими, сучасними знаннями і практичними навичками. Реалізація власних корисних ініціатив, що надихають людей на подальший розвиток свого села. Залучення до роботи фахівців – запорука успішного існування сільських громад в майбутньому.